Привіт, вступнику! Вітаємо тебе на п'ятому дні відкритих дверей онлайн 2021 в КНТУ. Ми все ближче наближаємось до тієї визначної події, коли тобі необхідно буде зробити важливий вибір в твоєму житті. Сьогодні ми допоможемо тобі. Ти зможеш познайомитися з усіма спеціальностями та освітніми програмами та обрати бажану. Ти зможеш переглянути 6 відеороликів кожного з наших факультетів. І саме там ти познайомишся з кожною освітньою програмою. Отож, бажаю тобі успіху та не помились у власному виборі. До зустрічі!